цю сцену. Я думаю, яке, або вірніше, як бачить Бог нашу землю, наше зібрання, нашу віддачу і кожного із нас. Наше посвячення для справи. Звичайно, нам завжди радісно збиратися так спільно, для того, щоб поспілкуватись, для того, щоб порадіти один з одним, для того, щоб розповісти свої радості, свої переживання. І це добре. Ми особливо радіємо суботнім днем, ми радіємо тими благословеннями, які Господь зливає на нас. Разом із тим, хочу, дорогі брати і сестри, нагадати вам, що ми стрімко наближаємося до Великого Дня Господнього. І ми проводимо саме такі заходи не лише для того, щоб порадіти спілкуванням, а й для того, щоб подивитися, на якому етапі ми знаходимося з вами. І подивитися на той великий об'єм святої роботи, місії, яку нам необхідно з вами зробити. Адже Бог не випадково дає нам такі сьогодні можливості і такі, які ми маємо сьогодні. Не завжди ми могли радіти такими різними закладами, які ми маємо сьогодні. Садочки, школи, будинки молитви, різні заходи євангельські. Як хто пам'ятає зовсім інші часи і інші, так скажу, в лапках можливості. Сьогодні нам Бог подарував саме такий час. І ми проводимо саме ці конгреси для того, щоб знову і знову надихнутись. Для того, щоб набратися сили, для того, щоб просити Господа, щоб Він хрестив нас святим своїм духом. Для того, щоб ми могли успішно, з великим натхненням і силою Божою звершувати ту місію, заради якої ми існуємо, як Божа Церква на землі. Сьогодні разом із нами наші брати, яких ми запросили як спікерів, вчора вони вже проповідували, вчора ми мали зібрання благословенне в громаді центральній, ми мали там і святе хрещення, і до церкви приєдналося 6 нових душ, слава Господу за це. Але сьогодні ми продовжуємо надихатись, і я хочу представити головного спікера, який буде сьогодні з нами тут, це пастор, скарбник румунського уніону, брат Келугеру Едуард. Ось він поруч зі мною. Він буде сьогодні проповідувати і надихати нас і слов Господнього. Разом із ним приїхав також чудовий брат, життя якого унікальне. Це брат Георгій Панаїв. Як ви бачите, він в особливій формі. Він є професійний поліціянт. Професійний поліцейський. Певний період часу він звершував саме це служіння у своїй країні. Він має досить високе звання старшого офіцера, і його життя наповнене дійсно великим втручанням Господа. І те, що він сьогодні є членом церкви Адвентистів сьомого дня, це велика заслуга нашого Бога. І він про це буде нам дещо розповідати. Його досвіди надихають, надихають кожного, хто їх слухає. Я думаю, це станеться сьогодні і з нами. Тому нехай Бог благословить ваше служіння сьогодні тут. Ну а зараз я запрошую до слова пастора Келугеру, і перекладати сьогодні буде Йосип Чернушка. Будь ласка. Паче добре. Мир Божий. Небо курем серфимом кривона локула, честа шимуць мілі Дунезеву.
Ми раді бути разом з вами і дякуємо Богу за це. Așa să încep cu un citat. Хотів би розпочати з одної цитати. Este vorba despre o autoare pe care noi o apreciem foarte mult. Мова йде про автора, яку ми дуже цінуємо і поважаємо. Suntem la un congres de misiune. Ми знаходимося на місійному конгресі. Ne gândim la ce a fost și la ce va fi. Ми думаємо про те, що було і те, що буде. Aceste cuvinte m-au pus pe gânduri. Ці слова, які я прочитаю, заставили мене задуматися. Lumea va fi convinsă nu prin ceea ce se predică de la învoane. Світ буде переконаний не тим, що проповідується за кафедрою, ci prin ceea ce biserica trăiește. А через те, що як живе церква життям. Este important ceea ce spunem altora. Це дуже важливо. Dar este mai important ceea ce văd oamenii la noi în viața noastră. Дуже важливо те, що бачать люди в нашому житті. Atunci când discutăm despre misiune, тоді, коли ми говоримо про місію, discutăm despre o identitate. Коли ми говоримо про певну ідентичність, despre ceea ce suntem, про те, хто ми є, despre o misiune pe care o avem, про місію, яку ми маємо, despre chemare specială pentru acest timp, про той поклик, який звучить до нас в цей час. Și în al doilea rând, despre faptul că știm că vremea este aproape. І крім того, знаючи, що час наближається. Este un timp scurt pe care mai avem la dispoziție. Дуже мало часу ми маємо на своєму розпорядженні. Sunt cele două elemente care dau forță lucrării de misiunii noastre. Два елемента, які дають силу нашій місії. Vă invit în această dimineață să deschidem Sfânta Scriptură. Запрошую це рано, що ми відкрили Священне Писання. Aș dori să studiem împreună un pasaj. І дослідимо разом один пасаж. Este unul din pasajele foarte cunoscute de adventiști. Це місце, яке адвентисти дуже добре знають. Și când spui unui frate sau soră adventistă Matei, capitolul 24, і коли брату чи сестрі кажеш про Матвія 24 розділ, cam știe subiectul. Зазвичай всі розуміють, про що йде мова. Aș dori în această ocazie să deschidem împreună Sfânta Scriptură. Отже, відкриємо Священне Писання. Și să citim împreună capitolul 24, începând cu versetul 36. І прочитаємо 24 розділ, починаючи з 36-го вірша. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni. А про день той і годину не знає ніхто. Așa să vă puneți această întrebare. Хотів би, щоб ви задали собі це питання. Despre care zi și despre care ceas se vorbește aici? Про який день, про яку годину говориться тут? În acest capitol, Domnul Hristos vorbea despre dărmarea Ierusalimului și despre a doua venire. В цьому розділі Ісус Христос говорив про знищення Єрусалима і про другий його прихід. Despre ce vorbește aici Domnul Hristos? В цьому місці про що саме говорить Ісус Христос? Care zi și care ceas? Який день і яка година? Cu siguranță că nu era vorba despre dărmarea Ierusalimului. Звичайно, тут мова не йде про знищення Єрусалиму. Creștinii au primit niște instrucțiuni foarte clare. Християни отримали дуже чіткі настанови щодо цього. Ei s-au pregătit pentru momentul acela. Вони готувались до тих подій. Vorbim aici despre o zi și un ceas care încă sunt în viitor. Ми тут говоримо і розуміємо, що мова йде про день і годину, яке відбудеться в майбутньому. Domnul Hristos spune că despre lucrul acela nu știe nimeni. Господь Ісус Христос каже, що про це ніхто не знає. Atunci când discutăm despre faptul că nu știe nimeni, тоді, коли ми говоримо, що ніхто про це не знає, ne gândim că nimeni, zero. Ми думаємо, що абсолютно ніхто, нуль. Din punct de vedere matematic, nimeni este egal cu zero. З точки зору, з математичної точки зору, ніхто не знає, це означає нуль. Și Domnul Hristos este aici foarte clar. Але Ісус Христос тут є дуже чітким. Nimeni înseamnă nimeni. Ніхто значить ніхто. Nici îngerii din cer. Ні ангели небесні. Dacă îngerii credincioși nu știu. Якщо вірні йому ангели не знають. Îngerii care au căzut oare știu? А патчі ангели знають про це? Cu siguranță că nu. Звичайно, що ні.
Cel rău, Satana știe? А злий, Сатана знає про це? Răspunsul este nu. Відповідь, звичайно, ні. Și Domnul Hristos continuă. І Господь Ісус Христос продовжує. Nici Fiul, ci numai Tatăl. Ані Син, лише Сам Отець. Sunt unii care văd aici o problemă. Є деякі люди, які бачать тут проблему. Iată că Fiul nu-i ca Tatăl. Ось Син не такий, як Батько, як Отець. Găsesc aici un motiv să spună că Fiul este un Dumnezeu, dar nu ca Tatăl. І знаходить в цьому мотив, що Син теж є Богом, але не таким, як Отець. Ei înțeleg că este un Dumnezeu mai mic. Вони розуміють, що Він є меншим Богом. Oare așa prezintă Biblia acest subiect? Так Біблія представляє нам цей суб'єкт. Cine este Fiul? Хто Син? Ori este Dumnezeu. Або Він Бог. Ori nu este Dumnezeu. Або Він не Бог. Dar Biblia spune că în El, în Fiul, era toată dumnezeirea prezentă. Але Біблія каже, що в Сині було все божество. Ісус Христос є Думнезеу адеварат. Ісус Христос є істинним і справжнім Богом. În felul acesta jertfa are valoare. Таким чином жертва має ціну. În felul acesta sacrificiul este pentru oricare dintre noi. Таким чином жертва є для кожного із нас. De ce aici se spune că Fiul nu? Chiar Fiul spune asta, Fiul nu, ci numai Tatăl. Чому сам Син каже, що і Син не знає, а тільки Отець? Nu vreau să insistăm prea mult. Не будемо багато говорити на це. În acest pasaj Domnul Hristos vorbește despre sine. Але в цьому розділі Господь Ісус Христос говорить про себе. Și se identifică cu Fiul omului. І ідентифікує себе як Син людський. Nu cu Fiul lui Dumnezeu. Не Сином Божим. Ca Fiul al omului, як Син людський, Domnul Hristos a fost ca oricare dintre noi. Ісус Христос був подібний до кожного з нас. El trebuia să fie exemplul nostru. Він мав бути нашим прикладом. Și Biblia spune că în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi. І Біблія каже, що в усіх речах Він був спокушений таким, так як і ми. Dacă ar fi să punem întrebarea altfel. Якщо ми інакше поставимо запитання. Domnul Hristos ca Fiul lui Dumnezeu. Господь Ісус Христос як Син Божий. Cel care stă la dreapta Tatălui. Той, який знаходиться по правицю Бога. Ca Dumnezeu adevărat. Як справжній істинний Бог. Cel care este atotștiutor. Той, який є всезнаючим. Атотпутерний. Всесильним. Omniprezent. Який присутній на всій землі. Cel care nu are început și nu are sfârșit. Той, який не має початку і не має кінця. Știe sau nu știe? Знає чи не знає? Cu siguranță că da. Звичайно, що да. N-am nicio îndoială. У мене немає ніякого сумніву. Dar ca Fiul lui Dumnezeu. Але як Син Божий. În rolul acesta. В цій якості. La momentul când a vorbit aceste cuvinte. В той час, коли він говорив ці слова. Spune doar Tatăl știe acel moment. Він казав, що тільки Отець знає це. Versetul 38. 38-й вірш. În adevăr. Cum era în zilele dinainte de potop, când oamenii mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід, Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ноє увійшов до ковчега. Versetul 39. І далі. Și n-au știut nimic. І не знали. Până când a venit потопul și a luat pe toți. Аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав. Există aici o exprimare care m-a pus pe gânduri. Є тут одне речення, яке заставило мене задуматись. Domnul Hristos spune că oamenii de la потоп din vremea lui Noe. Ісус Христос каже, що люди за часів Ноя n-au știut nimic. Нічого не знали. Ce înseamnă nimic? Що означає нічого не знати? Adică n-au știut zero. Тобто вони не знали нічого, тобто нуль. Și lucrul acesta puțin nu-l înțelegem. І це ми трошки не розуміємо. Cum adică n-au știut? Як це вони нічого не знали? Și noi spunem, au știut. Ми говоримо, вони знали. Noi am predicat. Noi проповідував.
A fost vorba de 120 de ani în care tot a repetat aceste cuvinte. Mai de prost 120 de ani, dar nu. Au văzut corabia care se înalța. Вони бачили ковчег, який будувався. Au văzut animale care au intrat în corabie. Вони бачили тих тварин, які заходили в ковчег. Cum adică n-au știut? Як же вони не знали? Și sunt unii care citesc aici și spun n-au vrut să știe. І деякі коментують так, що вони не хотіли знати. Dar Domnul Hristos spune că nu au știut. Iisus Hristos каже, що вони не знали. Este adevărat că n-au primit. Це правда, що вони не сприймали то, що проповідував мною. Dar Domnul Hristos pune accent pe faptul că nu au știut. Але Ісус Христос ставить акцент на тому, що вони не знали. Și nu spune că n-au știut câteva lucruri. І не підкреслює, що вони пару речей не знали. Чи că n-au știut nimic. Але вони нічого не знали. Mai este un lucru aici care este foarte important. Є ще дещо, що дуже важливо. Domnul Hristos spune că lucrul acesta se va repeta. Iisus Hristos каже, що всі ці події повторяться. Și spune tot așa va fi și la revenirea Fiului Omului. І говорить так, що так буде і прихід Сина Людського. Adică cum vine treaba aceasta? Тоді як це зрозуміти? Înseamnă că noi nu mai facem lucrare misionară. Це означає, що ми не робимо місіонерську роботу. Adică oamenii nu vor ști despre revenire nimic. Тобто люди нічого не будуть знати про прихід Христа. La cine se referă? До чого це відноситься? Se referă la noi și la familia lui care a intrat în corabie. Це відноситься до Ноя, його сім'ї, які війшли в ковчег. Ei n-au știut nimic. Вони нічого не знали. Se referă la cei care au rămas în afara corabiei. Стосується тих, які залишились за ковчегом. Aceștia n-au știut nimic. Ті нічого не знали. Se referă la toată lumea. Це стосується всього світу. Dacă ar fi să vorbim despre sfârșitul timpului. Якщо ми говоримо про кінець часу. Despre a doua venire. Про другий прихід. La cine se referă? Кого це стосується? Se referă la noi, la adventiști. Це стосується нас, адвентистів. Se referă la ceilalți, lumea largă. Стосується всього світу. Se referă și la noi și la ceilalți. Стосується і нас, і всіх інших. Cine nu va ști nimic? Хто нічого не буде знати? Atunci când avem astfel de dificultăți, коли у нас є певні труднощі, încercăm să dăm o interpretare Bibliei. Ми починаємо давати певне пояснення. Încercăm să găsim o explicație. Ми знаходимо певне пояснення причинам. Atunci când ne referim la Cuvântul lui Dumnezeu, коли ми мова йде про Слово Боже, este bine să lăsăm așa cum este. Дуже добре, що ми лишали так, як воно є. Când citim Biblia, коли ми читаємо Біблію, citim anumite versete. І читаємо певні вірші. Și sunt anumite lucruri care parcă nu se potrivesc. Є певні речі, які нам здаються, що щось вони не впадають. Parcă Biblia s-ar contrazice. Нібито Біблія суперечить собі. Și atunci încercăm să potrivim versetele. І тоді ми пробуємо як підлаштовувати вірші. Vrem să le facem să se armonizeze. І пробуємо, щоб вони гармонізували якось між собою. Елен Уайт. Елен Уайт. Спune felul următor. Говорить наступне. Când citești Biblia, коли читаєш Біблію, și vezi că anumite pasaje parcă se contrazic, і бачиш, що певні місця нібито суперечить, trebuie să știi că problema nu este în Biblie. Te mai знати, що проблема не в Біблії, ci problema este la tine care citești Biblia. А проблема в тобі, який читаєш Біблію. Tu ești cel care ai nevoie să înțelegi mai mult. Ти потребу в тому, щоб більше знати. Tu ești cel care trebuie să studiezi mai mult. Ти є той, який маєш більше досліджувати. Este bine să lași Biblia așa cum este. Ти маєш лишити Біблію такою, яка вона є. Și este bine să studiezi mai mult. І дуже добре, щоб ти більше досліджував. Așa să lăsăm Biblia așa cum este în această ocazie. Ми залишимо Біблію так, як вона є. Domnul Hristos spune că atunci, în generația potopului, Господь Ісус Христос каже, що тоді, в покоління потопу, oamenii n-au știut nimic despre potop. Люди нічого не знали про потоп. Și tot la fel, când va veni Domnul Hristos, oamenii nu vor ști nimic. І подібно, коли цим людські люди нічого не будуть знати. Să lăsăm Biblia așa cum este. Залишимо це так, як воно записано. Cum va fi la revenirea Domnului Hristos? Як буде при приході Ісуса Христа? Cum se va întâmpla? Як тоді буде? Versetul 40. 40-й вірш.
Atunci și doi bărbați care vor fi la câmp, будут двоє на полі тоді. Unul va fi luat și altul va fi lăsat. Din vizmeță, a другий полишиться. Așa va fi? Так воно буде? Așa și dumneavoastră că va fi? Так воно відбудеться. Când vine Domnul Hristos, noi suntem pe drum spre locul de muncă. Приходить Ісус Христос, а ми по дорозі на роботу. Suntem la câmp. Ми десь на полі. Suntem o fabrică. Ми десь на заводі. Suntem pe șantier. Ми десь на робочому місці, на будівництві. Suntem în birou. Ми десь в офісі. Așa se va întâmpla. Так відбудеться. În timp ce ești la muncă, Domnul vine și unul este luat și altul lăsat. В той час, коли ти працюєш, один буде взятий, а другий зал. Așa știți dumneavoastră? Так ви знаєте? Noi știm că nu va fi așa. Що так не буде. Noi știm că va fi un decret. Știm că va fi un decret. Ми знаємо, що буде, значить, певний наказ. Știm că libertatea se va restrânge. Ми знаємо, що свобода совісті буде, значить, зменшена, і взагалі її не буде. Noi știm că se va da un decret duminical. Ми знаємо, що буде наказ про недільний день. Știm că se va da un decret economic. Ми знаємо, що буде наказ, який буде стосуватись економічної сфери. Cei care sunt credincioși nu vor avea voie să cumpere sau să vândă. Хто буде вірний Господу, не буде мати можливість купувати і продавати. Știm că se va da un decret de moarte. Ми знаємо, що буде навіть наказ про смерть. Știm că vor începe plăcile. Ми знаємо, що будуть язви. Cum ai putea atunci să te duci la muncă? Як тоді в такий час можна ходити на роботу? Dar Domnul Hristos continuă. Але Христос продовжує. Din două femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Дві будуть молоти на жорнах. Одна візьметься, а друга полишиться. Așa va fi? Так воно буде. În timp ce decretul spune că n-ai voie să vii sau să cumperi, te duci la moară. В той час, коли буде наказ, що ти не маєш права ні продавати, ні... Тоді жінки будуть ходити в молоти. Am putea să echivalăm locul acesta la moară cu magazin. Ми можемо порівняти, значить, млин з магазином. În timp ce ești la magazin, Domnul Hristos vine. Коли ти в магазині, приходить Господь Ісус Христос. Așa va fi? Так воно буде. În Evanghelia după Luca, в Євангелії від Луки, mai este o categorie. Є ще одна категорія. Din doi care vor fi în același pat. З двох, які будуть в одному ліжку. Este noapte. Буде ніч. Oamenii se odihnesc. Люди відпочивають. Este vorba de un soț și o soție. Мова йде про чоловіка і дружину. O relație corectă, legitimă. Правильні відносини, які перебувають в правильних відносинах. Și în timp ce aceștia dorm, і в той час, коли ці двоє сплять, Îngerul vine. Приходить ангел. Бате на ушу. Стукає в двері. Oamenii se trezesc. Люди пробуджуються. Și spune, tu trebuie să vii cu mine. І кажуть, ти маєш і ти зробий. А ти лишаєшся. Așa va fi? Так воно буде. Dacă citești toată Biblia, якщо читаєш повністю Біблію, vezi că Noul Testament sunt câteva versete foarte clare. І бачиш, що в Новому Завіті декілька віршів, які є дуже чіткими і ясними. În Corinteni și Tesaloniceni, в Коринтянам і Солунян, апостолу Павел спуне, апостол Павло каже, трембіца ва суна, що сурма буде трубити. Морці вор вія. І тоді мертві воскреснуть. Cum ai putea să dormi? Як вже можна спати? Va fi mare cutremur de pământ, ultima buде placă. Велике землетрус, останнє ясно. Și stai în casa ta și te odihnești. І ти в своєму домі відпочиваєш. Ceva nu se potrivește. Щось не співпадає. Iar îți vine să armonizezi, să dai o explicație. Знову ж таки, хочеш щось дати, якісь пояснення цьому. Dar este bine să lăsăm Biblia așa cum este. Але добре, що ми лишили Біблію, як воно є. Sunt unii creștini neoprotestanți. Є деякі протестантські християни, care explică felul următor. Які дають наступне пояснення. Aici vorbește Domnul Hristos. Тут говорить Ісус Христос. Înseamnă că așa va fi. Значить, так воно буде. Într-o zi, певного дня, nu știm când, не знаємо коли, cei credincioși vor dispărea. Віруючи, вони зникнуть. Iar cei necredincioși vor trăi mai departe pe pământ. А невіруючі будуть далі жити на землі. Unii sunt în autobuz. Одні будуть в автобусі. Alții sunt la oră, clasă.
другий будуть на навчанні. В класі сунь пе шантьєр. Другий будуть на будівництві. Аті сунь на магазині. Інші будуть в магазині. Аті дор. Інші будуть спати. Чи додата? І зразу. Фără ничун авертизмент. Без будь-якого попередження. Чи кредичун будуть спаря. Вірні Богові, вони зникнуть. Шав номіт лукру ачеста. І це вони назвали. Răpirea secretă. Tainul Vaznesimii. Și ar părea că explicația aceasta ar fi potrivită. I zdavalося би, що це пояснення, воно якось збігається. Dacă am avea doar aceste versete, ar părea că este o explicație. Якщо б ми мали ті, подумали, що це є дійсно якесь логічне пояснення. Dar noi citim toată Biblia. Але ми читаємо всю Біблію. Și vedem că nu e așa. І ми бачимо, що це не так. Sunt oameni care cred în această interpretare. Люди, які вірять в цю інтерпретацію. Am auzit despre o situație din Statele Unite. Я чув про такий випадок в Сполучених Штатах. O firmă de avioane, o companie mare de avioane. Велика компанія, яка будувала. Avea un patron care credea în această teorie. Мала шефа, який вірив в цю теорію. El credea că într-o zi cei credincioși vor dispărea. Він вірив, що певного дня віруючі всі зникнуть. Vor fi răpiți. Вони познесуться так тайно. Și atunci a făcut următorul plan. І тоді зробив такий наступний план. Când făcea graficul pentru piloți, коли він робив графік для пілотів, punea să fie un pilot creștin, un pilot credincios. Він в літаках ставив пару таких. Один віруючий, інший невіруючий. Obligatoriu cu unul necredincios. Обов'язково. Один такий, один такий. Ca nu cumva, що це так, dacă pilotul credincios va fi răpit, що вірний пілот, він вознесеться, зразу зникне, avionul să se продуса. Щоб літак упав. Și ca să nu fie accident, і щоб не було цього, s-a gândit la soluția aceasta. Подумав, от таким чином вирішити ситуацію. Pilotul, copilotul, unul dintre ei trebuia să fie necredincios. Один з них мав бути невіруючим. Este aceasta o soluție? Є вихід в цьому. Asta vrea să spune Domnul Hristos aici? Це хоче сказати. Aș vrea să mergem la istoria potopului. Давайте ми повернемось до історії з потопом. Istoria potopului este descrisă în cartea Genezei. Istoria pro potop описана в книзі Буття. Trebuie să înțelegem niște lucruri esențiale despre a doua venire. Ми повинні зрозуміти деякі дуже важливі основні речі про прихід Ісуса Христа. Noi nu știm cum va fi atunci. Ми не знаємо, як буде тоді. Dar putem învăța ceva din istoria potopului. Але ми можемо дещо навчити з історії про потоп. Lumea la potop era foarte diferită. Люди при потопі, воно було зовсім інакше. Trebuie să ne imaginăm o altă lume. Ми маємо собі уявити інший світ. Oamenii trăiau foarte mult atunci. Тоді люди жили дуже довго. Știm că Adam a trăit 930 de ani. Ми знаємо, що Адам жив 930 років. Știm că Metusalah a trăit mai mult. Ми знаємо, що Метусалах ще більше. Oamenii trăiau foarte mult timp. Люди жили дуже довго. Nu erau bolnavi. Вони не були хворими. Не було магазини. Не було магазинів. Не було машин. Не було машин. Не було авіанів. Не було літаків. Aveau de toate. Все у них було в достатку. Aveau suficientă hrană. Вони мали достатньо їжі. N-aveau nevoie de case, așa de bine făcute cum sunt astăzi. Вони не мали необхідності в таких хороших домах, як сьогодні. Pentru că nu era ploaie. Тому що не було дощу. Не era вânt. Не було таких бурь. Nu era iarnă, nu era zăpadă. Не було зими, не було снігу. Era o vreme foarte bună. Дуже приємний час був. Oamenii trăiau foarte bine. Люди жили дуже добре. Nu le lipsea nimic. Їм нічого не бракувало. Mai este ceva. Є ще дещо. În vremea aceea oamenii erau împărțiți în două grupe. В той час люди були поділені на дві групи. І це vorbea aceeași limbă. Вони говорили ту ж мову. Limbile diferite au apărut la turnul Babel. Різні мови вони з'явились, коли вже при Вавилонській башті. А тут се вовка чаш лімба. В той час одну мову вони говорили. Вами іран партиці це до категорії. Але в той же час були поділені на дві категорії. Урмаші і Сет. Послідовники Сета. Урмаші і Сет ірав
acea grupare care erau de partea lui Dumnezeu. Să nu uite iudei, які були на стороні Бога. Din această grupare făcea parte și noi. Цієї групи, значить, був і Ной, ще ceilalți patriarhi, і інші патріархи, ще фії оамелів, а урмаші лої Каїн. І сини людські, тобто потомки Каїна. Era cine credincioși. Це були невіруючі. Două categorii. Дві категорії. Biblia spune că atunci când au început să se unească, și Biblia spune că atunci când au început să se unească, păcatul a ajuns la culme. Грех, він дістав свого апогею. În fiecare zi, кожного дня, toate gândurile oamenilor, всі думки людські, erau îndreptate numai spre rău. Були направлені тільки на зло. Păcatul ajunsese general. Грех став всеосяжним. Dacă Dumnezeu n-ar fi intervenit printr-un potop, якщо б Бог не втрутився через потоп, lumea aceasta ar fi avut pentru totdeauna pe cel rău ca domnitor, ca reprezentant al lor. Цей світ, ця земля мала би назавжди сатану як свого. Până la potop Dumnezeu nu intervine în istoria lumii. După potopa Бог не втручається в історію людську. Și dacă Dumnezeu nu intervine, якщо Бог не втручається, păcatul se răspândește foarte rapid. Гріх дуже швидко розмножується. Unii spun că următor. Одні кажуть наступне. Au această teorie. Мають цю теорію. Dacă lași păcatul singur, якщо залишити гріх на самоті або само, păcatul se autodistruge. Гріх самознищується. Nu trebuie să faci nimic. Не треба нічого робити. Dumnezeu nu trebuie să intervine. Не потрібно, щоб кимось чином втручався в це. Păcatul singur se va distruge. Гріх сам себе знищить. Oamenii aceștia spun cu alte cuvinte, іншими словами ці люди кажуть, că Satana, що Сатана, vrea să fie șef, vrea să fie domn, хоче бути або панувати peste morți. Над мертвими. Oare așa să fie? Так воно є. Adică credeți că îngerii care au plecat din ceruri, тобто вірите, що ті ангели, які з неба були скинуті, о треїми, да, одна треть, au început să se distrugă între ei și acum sunt mai puțini, почали між собою одне одного знищувати, і тепер їх менше. Care este scopul celui rău? Яка ціль злого? Să fie oameni mai puțini, щоб було менше людей. Biblia spune că în timpul celor 1000 de ani, Biblia говорить, що протягом 1000 років ну вам має фінічу нов вів певам. Не буде ні одного живого, ні одної живої людини на землі. Єсте типул, коли Сатана ва фі фелічит? Це той час, коли Сатана буде щасливим. Біблія спине пану. Біблія каже, що ні. Ва фі онкі сваре пентру я. Для нього це буде як тюрма. Ва фі као педерсе. Це буде... буде... щось погано. Cei care promovează această idee, ті, які проштовхують, că răul se autodistruge, що зло має здатність самознищувати, spun ceva. Чого? Дещо говорить? Că Dumnezeu nu pedepsește. Що Бог не наказує. Să știți că în vremea potopului era aceeași teorie. Що ви знали, що за часів потопа була та ж сама теорія? Erau mulți care spuneau, potopul nu va veni. Було багато людей, які говорили, що не буде потопу. На плуа нічодати. Ніколи не було дощу. Чи chiar dacă ar ploua, і навіть якби був дощ, апа aceea n-are cum să acopere tot pământul. Та вода б не покрила всю землю. Dumnezeu a creat lumea noastră. Бог створив наш світ. Toți credeau asta. Всі вірили в це. Dacă cineva n-ar fi crezut, якби хтось не вірив, putea să facă un lucru foarte simplu. Вони могли дещо дуже елементарно зробити. Făceau o mică călătorie, маленьку подорож би зробили. Почав он друг. Певну дорогу. Що це дочера Гадіна Єденові? І вони би пішли в Едемський сад. Буде це вода Гадіна Єденові? Вони могли бачити Едемський сад. І рабе вону. Тому що він був на землі. Ну буде це інтри Гадіна. Не могли зайти туди. Де чи не буде це? Чому не могли? Петру Кіра опаза. Тому що там була охорона. Erau îngerii care păzeau ca nimeni să nu intre acolo. Були ангели, які це все... Deci în vremea aceea puteai să vezi îngeri. В той час можна було бачити ангелів. Puteai să vezi Grădina Edenului. Можна було побачити і Едемський сад. Nu era niciun dubiu că Dumnezeu este Creator. Ніхто не сумнівався, що Бог є Творцем. Dumnezeu era Cel care crease lumea noastră. Бог був
Той, який створив наш світ. Și totuși oamenii spuneau că acest Dumnezeu nu pedepsește. І все ж таки люди говорили, що цей Бог не наказує. Că Dumnezeu Creator nu va aduce pedeapsa asupra creaturilor sale. Що Бог Творець не буде наказувати своє ж творіння. Dar n-au avut dreptate. Але вони не були праві. Dumnezeu este bun. Бог добрий. Dumnezeu este îndurător. Бог всемилуючий. Dumnezeu așteaptă. Бог чекає. Dumnezeu dă un timp de har. Бог дає час благодаті. Dar când timpul de har se încheie. Але коли час благодаті закінчується. Dumnezeu este și drept. Бог є і праведний. El pune capăt păcatului. Він поставить кінець гріху. Este o întrebare care se pune. Є запитання. Cât a predicat noi? Скільки проповідував Ной? Și de obicei știm răspunsul la această întrebare. І ми знаємо відповідь на це запитання. Și răspunsul este 120 de ani. Відповідь є 120 років. Nu știu dacă ați avut următoarea experiență. Не знаю, чи у вас був такий досвід. Este cineva care a venit la un frate adventist? Є дехто, хто прийшов до брата адвентиста. Acesta nu era adventist. Той, хто прийшов, він не був. Деки раз крещений по Євангелію. Він, скоріше все, був християнином евангелістом. Și a spus, de ce spui că noi a predicat 120 de ani? І запитав, чому ти кажеш, що Ной проповідував 120 років? Unde scrie lucrul ăsta? Де це записано? Hai să citim Biblia. Давайте прочитаємо Біблію. Și atunci au făcut următorul lucru. І тоді зробили наступне. Microfon. Nu să țin mai sus. Hai să au făcut următorul lucru. Hai să citim Biblia. І тоді вони зробили наступне. Давайте прочитаємо Біблію. Dacă mergem în capitolul 5 din Geneza. І якщо ми подивимося 5-й розділ книги Буття. Ultimul verset. Останній вірш. Spune așa. Говориться так. Ноє, la vârsta de 500 de ani. Bine, voi. Ноє, коли мав 500 років. A născut cei trei fii. Народив трьох синів. Сем, Хам і Яфет. Сема, Хама, Яфет. Deci când s-au născut copiii avea 500 de ani. Коли народились діти, він мав 500 років. Când a venit potopul, коли прийшов потоп, capitolul 7, 7-й розділ, câți ani avea Ноє? Скільки років мав Ной? Spune aici. Сказано. 600 de ani. 600 років. Deci de la 500 la 600, câți ani au trecut? Від 500 до 600, скільки років пройшло? 100 de ani. 100 років. În capitolul 6, в 6-му розділі, spune că Domnul a făcut un legământ cu Ноє. Говориться, що Бог заключив завіт з Ноєм. І сказав так. Să faci o corabie, зроби ковчег, și să intri în corabie. І зайди. Tu, ти, soția ta, дружина твоя, копії тої, діти твої, și soțiile copiilor tăi. І дружини твоїх дітей. Păi la ce vârstă s-au căsătorit copiii? То запитання, в якому віці одружилися діти? Poate nu la 20 de ani. Можливо, не в 20 років. Cred că a trecut mai mult. Мабуть, більше прийшло. Dar a trecut ceva timp. Але пройшло деякий час. Și atunci, câți ani a vorbit Ноє, a propovăduit? І тоді, скільки років проповідував Ной? Și dacă faci calculul din Geneza, і якщо зробити оці прорахунки з книги Буття, ajungi la concluzia că și 100 de ani e mult. Ти доходиш висновку, що і 100 років це забагато. Probabil că Ноє a vorbit. Мабуть, Ноє говорив. Undeva la 80 de ani. Десь 80 років. La 60 de ani. Або 60. Însă dacă citești în Spiritul Profetic, але якщо читаєш Духа Пророчого, în Cartea Patriarhii și Profeți, в Книзі Патріархів і Пророків, Елиной spune că 120 de ani a propovăduit Ноє. Елиной каже, що 120 років проповідував Ноє. Vreau să trag atenția asupra. Хотів би звернути увагу на okay. Este foarte bine să avem Spiritul Profetic. Dușe dobre mate Duh Prorocic. Este bine că-l citim. Dușe dobre citate. Este bine că-l studiem. Dușe dobre dosvidjuvate. Dar Spiritul Profetic are un rol. Duh Prorocic mai pe un rol. Rolul este să ne ducă la Biblie. И його роль – вести нас до Біблії. Și să înțelegem Biblia. Що ми зрозуміли Біблію. Eu când discut cu dumneavoastră, pun preț, pun bază pe Spiritul Profetic. Коли я з вами говорю, я ставлю основу на Дух Пророчий. Dar cineva din afara bisericii nu înțelege lucrul. Але хтось, який не в церкві, цього не розуміє. Cum i-a răs cu Biblia că 120 de ani? Як доказати Біблію, що це було 120 років? Este foarte simplu. Дуже просто. Ellen White explică. І вона це описує. Atunci când Domnul a vorbit cu Ноє, коли Господь говорив з Ноєм,
Dumnezeu i-a spus ce va urma. Господь йому розповів, що буде слідувати. Ілля сказав, що буде ніште копій. Господь сказав йому, що у тебе будуть діти. Інка не але. У нього ще не було дітей. Мав Сабіна ще ж копій. Вони мали бути в майбутньому. Dumnezeu i-a spus că îi va da niște copii. Бог сказав, що я дам тобі дітей. Și a făcut cu el un legământ. І зробив заповідь. Tu va trebui să vorbești cu oamenilor despre ce ți-am spus. Ти маєш людям говорити про те, що я тобі сказав. Trebuie să vorbești despre potop. Ти маєш говорити про потоп. Și eu, dacă faci lucrarea aceasta, і якщо ти це зробиш, тоді я o să mă ocup de familia ta. Я потурбуюсь про твою сім'ю. Voi face ce trebuie făcut pentru familia ta. Я все зроблю, що необхідно для твоєї сім'ї. Și toată familia ta. І вся твоя сім'я. Și soția. І дружина. Și copiii. І діти. Și nurorile. І вся твоя сім'я. Vor intra în corab. Вони зайдуть в ковчег. Acesta este angajamentul pe care Dumnezeu îl face cu orice lucrător credincios. Оце той обов'язок, який бере на себе Бог з кожним вірним йому слугою. Este făgăduința Lui pentru noi toți care ne implicăm în lucrarea Lui. Це обітниця для кожного з нас, які будемо працювати для нього. Încă câteva elemente dinainte de potop. Ще декілька елементів, які існували перед потопом. Atunci la potop nu existau continentele. До потопа не існувало континентів. Ели au apărut mai târziu. Вони з'явились пізніше. Specialiști spun că înainte de potop, спеціалісти говорять, що до потопа erau pământ două treimi și o treime apă. Дві треті була земля і одна треть вода. Acum este invers. А зараз навпаки. Sunt două treime apă și o treime pământ. Дві треті вода і одна треть суші. Dumnezeu a zis lui Noe ce fel de lemn să ia. Бог сказав Ною, яке дерево він має використовувати. Era un lemn foarte tare, esență tare. Це було дуже твердої породи. Se lucra greu. Обробляти було тяжко це дерево. Dar Noe n-a putut să ia ce fel de lemn a putut el. Але Ной не мав права брати будь-яке дерево, яке йому заманеться. Acest lemn de gofer era o esență foarte tare. Це дерево було твердої породи. Se lucra foarte greu. Дуже тяжко було працювати. Dar acest lemn avea o proprietate. Але це дерево мало одну якість. Este unul din esența cea mai rezistentă la umezeală. Воно бореться з мокрою погодою, з сирістю. Acesta este motivul pentru care încă există corabia lui Noe. Ось це і той мотив, що до цього часу ще є Ноєв ковчег. Лемнул арештову спеціал. Це особливе дерево. Шарифістат. І воно до нашого часу. Ноє трежія, а це лемн сел дя după aceea cu смола. Після цього це дерево треба було покрити смолою. Треба се факу ізоляція перфекта. Треба було зробити ідеальну ізоляцію. Каса не треба. Щоб не заходила вода. Глядіть вам. Подумайте. 120 de ani să lucrez. 120 років працювати. Și n-am lucrat singur. І не сам він. А ви працювали. Були інші. Треба все проведяти. І треба було слідкувати за всіма. Credeți că s-a întâmplat vreodată? Думаєте, що ставалося так? Ca în acest timp de lucru. Що за цей період роботи? Noi să vadă că ceva nu-i bine făcut. Noi що побачив, що щось не зроблено так, як потрібно. Poate două lemne nu se potrivesc. Можливо, дві дошки якось не підходять. Poate смола nu este bine întinsă. Можливо, смолу неправильно, нерівномірно. Și noi să fi zis următoarea vorbă. І noi міг би сказати наступне. Lasă că merge și așa. Лише так і буде. Нічого страшного. Ми май спонемо аж так. Ми іноді кажемо так. Лаза, ка ми дещо ша. Лише піде так. Чем не лукара ли Дунезев? Навіть у роботі Божій. Ноє один продати руку Ачеста. Ноє колись сказав таке. Дакар філасат не спачу. Якщо б лишили певний простір. Ар фі фост інджелі, кари ар фі пус аколо аріпа, сау мина, ка са не інтре апа, були б ангели, які би своїми крилами би прикрили то, щоб не зайшла вода. Саура фін прата вапе кого. Чи вода би зайшла в ковчег? Чи кредиці? Як ви думаєте? А фі фосто мінуне са дві трапа? Було би чудом, що вода не зайшла. Са дві трапа вапе кого. А чи вода могла б зайти? Єсте інчо лекція. Тут є урок для нас. Домнул са уйкала, ча фапу ноє. Бог подивився на те, що зробив Ноє. А фапу верифікаря, ЧТЧ-ului.
de calitate. Він звірив якість. Și Biblia spune, і Biblia каже, că noi am făcut exact cum ne-a făcut Dumnezeu. Що ми зробили все чітко, як сказав йому Бог. N-a făcut nimic de slabă calitate. Він нічого не зробив неякісно. Pentru că este aici o lecție. Тому що тут є урок. Niciodată. Ніколи. Dumnezeu Бог nu face ce pot să fac eu. Не зробить те, що Niciodată. Можу зробити я. Ніколи. Mă doare măseaua. Мене зуб болить. Чи зіг, ну, ма дура доктор. І я собі кажу, не піду до лікаря. Мă rog. Я помолюсь. Doamne, fă-mă bine. Боже, допоможи мені. Чи стану пак. І я собі лежу вдома. Поți să mă fac bine? Мені стане краще. Să vindecă măseaua? Буде краще. Nu. No. Ні. Trebuie să mă duc la doctor. Треба піти до лікаря. Dacă am o problemă cu sabatul. Якщо у мене є проблема з суботою. Poate la servici. Можливо, на роботі. Poate la școală. Можливо, в школі. Poate un examen. Можливо, певний іспит попадає на сум. Este suficient doar să te rogi? Достатньо тільки молитись. Și răspunsul este nu. Відповідь є ні. Trebuie să te duci la director? Треба піти до директора. Te duci la profesor? Треба піти до професора. Te duci la șeful tău? Треба, щоб ти пішов до директора, щоб ти розказав про свою проблему, soluție, щоб знайти вихід з ситуації. Înțelege, і якщо люди тебе не зрозуміють, Бог знайде вихід для тебе. La mormântul lui Lazar, у гроба Лазаря Domnul Hristos a spus, Ісус Христос сказав, dați piatra la o parte. Dajte камінь в сторону. De ce? Чому? Nu putea să spună un cuvânt. Він не міг сказати слово. Piatra aceea nu s-a fi dat singură la o parte. Той камінь сам би не дався в сторону. Cu siguranță că da. Звичайно, що міг. Însă niciodată. Але ніколи. Dumnezeu nu face un lucru. Бог не робить. Pe care eu pot să-l fac. Роботу, яку я можу зробити. Suntem aici mulți. Нас тут багато. Suntem din orașe, localități diferite. Ми з міста, з різних місцевостей. Dacă noi nu ne facem lucrarea noastră, якщо ми не зробимо свою роботу, să ne așteptați ca îngerii să o facă locul nostru. Не чекайте, що ангели зроблять замість нас. Îngerii sunt trimiși acolo unde noi nu putem să ajungem. Ангели, вони йдуть там, де ми не можемо дійти. Sunt experiențe speciale care vin din diverse locuri de pe pământ. Є особливі досвіди з різних частин світу. Și îngerii lucrează. І ангели працюють. Dar aici Dumnezeu așteaptă ca noi să ne facem parte. Але Бог чекає, що ми свою частину роботи зробили. Noi trebuie să lucrăm. Ми маємо працювати. Nu doar pastori. Не тільки пастори. Nu doar membri. Не тільки члени. Ci împreună. Ми всі разом. Suntem la un congres misionar. Ми на місіонерському конгресі. Trebuie să știm că Dumnezeu ne-a făcut o chemare specială fiecăruia ca să lucrăm pentru El. Маємо зрозуміти, що Бог зробив поклик для кожного з нас. Nu este suficient doar să ne rugăm. Не достатньо, щоб тільки молитись. Dumnezeu va face oricum lucrarea sa. Бог в будь-якому випадку він зробить свою роботу. De multe ori Dumnezeu a întârziat, sau planul său a întârziat pentru că noi n-am făcut ceea ce trebuia. Багато разів план Божий він запізнювався, тому що ми не так працювали. În Petru. В посланні Петра. Mi se spune că noi trebuie să lucrăm și să grăbim revenirea Domnului. Говориться про те, що ми маємо працювати і пришвидшувати прихід Ісуса Христа. А велі ziua când corabia era gata. Настав день, коли ковчег був готовий. Și într-o zi. І певного дня. Fără niciun anunț. Без ніякого оголошення. Animale au început să vină către corabie. Тварини почали йти. Două câte două. Два по два. Șapte din cele curate, sim ciste, și o pereche din cele necurate. Одна пара нечиста. Fără să se ducă noi după ele. Без того, щоб ноє йшов за ними. Fără ca oamenii să intervină. Без того, щоб люди якимось чином впливали на це. Ele au început să vină către corabie. Вони самі пішли в ковчег. Erau minune. Це було чудом. Acest lucru nu se mai întâmplase până atunci. Такого ще не було. Ангели від Дунезев координував тата лукера ця. Ангели Божі, вони керували цією роботою. Гидіть його. Подумайте. Фії лі Сет. Сини Сета. Чи кере траяв в журу корабі. Ті, які жили навколо ковчега. Чи кере рав люди, коли Ноє. Ті, які були
Noi. Au văzut această minune? Вони бачили це чудо. Cu siguranță că da. Звичайно, що так. Și câți au intrat în corabie? І скільки з них зайшли в ковчег? Biblia spune că zero, niciun. Biblia каже, що нуль, ні один. De ce? Чому? Cum este posibil? Як таке можливо? Să vezi o minune atât de puternică. Бачите таке чудо, великі. Și să nu te gândești să intri în corabie. І навіть не задуматись над тим, що треба зайти в ковчег. Puteau să gândească astfel. Вони могли нас тут не подумати. Intru în corabie. Зайду в ковчег. Sau câteva zile. Пару днів там пробуду. Dacă nu se întâmplă nimic. Якщо нічого не станеться. Ies din corabie. Я вийду з ковчега. N-am pierdut nimic. Я нічого ж не потеряю. Dar dacă vine ploaia, але якщо прийде дощ, скапу împreună cu noi. Я буду спасений разом з ною. Niciunul nu s-a gândit la asta. Ніхто над цим не подумав. Niciunul n-a intrat. Ніхто не зайшов. Și vreau să vă spun că aici există o lecție. І тут є урок для нас. Sunt mulți oameni. Є багато людей. Din păcate chiar printre noi. На жаль, і серед нас. Care gândesc la fel. Які думають подібним чином. Mai e timp. Є ще час. Nu mă grăbesc. Не треба поспішати. Când vor veni evenimentele. Але коли будуть всі ці події, коли буде всі ці накази, când văd că se apropie, коли я вже побачу, що все це наближається, atunci intru în corabie. Тоді я зайду в ковчег. Dar nu acum. Але не зараз. Alții, інші, mai au probleme în viața lor. Мають проблеми в своєму житті. Știu că trebuie să biruiască anumite lucruri. Знаю, що мають, значить, певні речі перемогти. Știu că trebuie să renunțe la anumite lucruri. Знаю, що певні речі треба залишити. Conștiința îi mustră. І совість їх мучить. Dar îi spun, mai este timp. Але вони говорять, що є час. Nu trebuie să mă grăbesc. Не треба поспішати. Când va veni timpul, коли настане час, voi face o schimbare în viața mea. Я тоді зроблю зміни в своєму житті. Atunci mă voi schimba. Тоді я поміняюся. Această experiență de la potop. Це досвід з потопу. Ne dă o lecție foarte dureroasă. Дає нам дуже плачевний урок. Că timpul acela, що той час, nu va exista. Не буде існувати часу. Amâna o decizie importantă este un risc imens. Великий ризик, коли ми залишаємо на потім те, що маємо зробити важливим. În cuvântul Său Dumnezeu spune că astăzi este ziua în care poți să iei o decizie. Слово Боже говориться про те, що сьогодні той день, коли треба приймати рішення. Astăzi, dacă am văzut cuvântul. Сьогодні, якщо ти чуєш Слово. Nu ți împietri inima. Не окамені своє серце. Nu amâna. Не лишай на завтра. Nu te gândi că mai este și mâine o zi. Не думай, що і завтра буде день. Pentru că nimeni nu poate fi stăpân pe ziua de mâine. Тому що ніхто не є, не знає, що чекає нас завтрашній день. Este important ca o decizie să o ia astăzi. Дуже важливо, щоб рішення приймати сьогодні. Poate este vorba de legământ cu Dumnezeu? Можливо, мова йде про заповіти з Богом. Poate este vorba de o schimbare în viața ta? Можливо, мова йде про певну зміну в твоєму житті. Poate este vorba să spui și altora? Можливо, час іншим говорити про Бога. Nu lăsa ca această decizie să fie amânată. Не лишай, щоб це рішення відкладалось. Dacă Dumnezeu ți impresionează mintea acum. Якщо Бог впливає на твій розум зараз. Dacă bate la ușa inimii tale. Якщо Бог стукає в двері твого серця. Deschide ușa și ia o decizie. Відкрий свої двері і приймай рішення. Не лишай це на завтра. După ce animalele au intrat în corabie, після того, як тварини зайшли в ковчег, ușa s-a închis. Двері закрилися. Renoi spune că un înger a venit și a închis acea ușă masivă, puternică. Renoi описує, що ангел закрив ці масивні двері. Dar nimeni n-a fost impresionat. Але це, знову ж таки, ні на кого не вплинуло. Фільмі сер. Сини святого. Au venit în jurul corabiei. Прийшли до кола ковчега. Au adus mâncare. Принесли їжу собою. Пити. Музика. Музику. Și a început distracția. І почали, значить, пирше слово. A început să râdă de noi. Почали глумитись над мною. Să facă glume. Сміятись над мною. Să пожокорească. Să бутească глуми. Погано говорити. S-a întâmplat ceva? Що сталося? Nu s-a întâmplat nimic. Нічого не сталося. Prima zi a trecut ca și cum n-a fost nimic. Перший день пройшов, нібито нічого не відбулося. A doua zi la fel. Другий день подібно. Я в континуа собачо корязка. Вони продовжували
те, що робили. Це вірніше скіпали. Немає ніяких змін. А що трикуща птиця? І так пройшло 7 днів. Ну, санцем панемі. Нічого не сталося. Бажовку ради беріт фор ретінери. Знущання, вони були безмежні. І ра бажовку рідної. Знущалося над Ноєм. Чи Дунецеу рідної. І Бог Ноєм. Шапте тіне, ну, санцем панемі. 7 днів нічого не сталося. Урматворець. Але наступного дня. Печер. На небі. Апаруту Ноєм. Вони побачили хмару. Ланче кутерал. Спочатку воно було біле. Корабі. Маленьку хмарку. І рафумоз. Гарна хмарка. Ну, санто пані. Нічого не сталося. Норі аучепусися мульцяско. Хмари, вони розмножились. Аучепусися дуне. Стали збиратись разом. Черво аучепусися тунече. Небо стало чорним. Ну, май просився нічого дати, що чого. Такого ні разу вони не бачили. Філі сет. Сини сетали. А в континуат собачу порезку. Продовжували далі знущатися. Нам багато сет. Не звернули увагу. Не інтересно. Їх це не цікавило. Щість кинта учепуся се з кіме путі. Ви знаєте, коли вони трошки почали міняти своє... А хоч приймуть туне? Це був, значить, перший гром. Нічого з кімбари? Ніякий змін. А вони фульджерли? Блискавки появилися. Нічого з кімбари? Ніякий змін. А учепуся када приймі строк деплоє? Перші крапельки дощу почали падати. Дебе атунч? Тільки тоді... Філі Ноє, філі сет. Сини сетали. А увіс? Сказали. Хвати, ка Ноє або дептати. Можливо, Ноє був правий. Ну, сігур або дептати. Не сказали, що точно не був правий. Хвати. Можливо. Даравимо солиці. Але є, у нас є вихід. Ми з нічого проблеми. Нема ніяких проблем. Не уркаємо правду. Ми зайдемо в ковчег. Ну, і сте он буде. Ной хороша людина. Останній раз це інтро. Він дозволить, що ми зайшли. Є стелок суфіцієнтним кораблі. Є достатньо місця в ковчегі. Меджа мако. Підемо всі туди. Чи сам тут залишу? І вони підійшли до ковчега. Шам чому сабата. Почали стукати. Ной, де скидене? Ной, відкрий нам. Ной, а він іще залишу. Ной також підійшов до дверей. А черка се дескиде уша. Пробував відкрити двері. Деші аузі ворпеле лорвеле. Хоча він чув їхні погані слова на свій адрес. Він не образився на них. А вусле дескиде уша. Він хотів відкрити двері. Да тунча афачева. Але тоді він дізнався дещо. У лукру перед Дунезем не іспусесе. Те, що Бог йому не сказав. Ну шкія ніч Ноє. Ной про це не знав. Ну шкія ніч ще й кафар. Не знали навіть ті, які були ззовні ковчега. Калуша чия, що ті двері, це ванкіде кумбря Дунезеу, вони закриються, коли захоче Бог, ще петлачий ламену це вам йде скиде нічого. І для тих людей ніколи не відкриються. А чисте сте руку, де спекари німен наш тілот. Це те, про що ніхто не знає. Просто це лише маючи un amănunt foarte important. Хочу, щоб ми тут зрозуміли одну деталь. Noi vorbim despre a doua venire. Ми говоримо про другий прихід. Și discutăm între noi. І ми говоримо. Mai este timp? Є ще час. Și spunem, mai este ceva. І, можливо, говоримо, є трошки часу. Vine Domnul în noaptea aceasta? Приходить Господь всю ніч. N-are cum să vină. Ні. Trebuie să fie picăcile. Мають бути всі язви спочатку. Trebuie să vină decretul. Має бути наказом. Mai sunt evenimente. Є ще певні, значить, події, які мають відбутися. Vine curând. Да, скоро він прийде. Та ну віде саптомна часа. Але не прийде цього тижня. Ніч, метро луна новина. Навіть за місяць не прийде. Має сте дім. Є ще час. Ми дискутуємо фарте муде спе плоє. Ми говоримо багато про дощ. Да буде спе уша. Але не про двері. Ми спонем, ай вазу, що сама інтерпла на Ватикан. Ми говоримо, ти чув, що сталося в Ватикані. А ця музика актуалу папа вряд ще є це демісіонезе. Ви чули, що сьогоднішній папа хоче відрихтися. Катіпу се грабеше, що тим яду сальчине вам окулі. Що час спішить, за ним має прийти хтось другий. А вазу, що се інтерпла в Корея де Норд. Ви бачили, чули, що стається в Північній Кореї. Чи се інтерпла в Іран. Що в Ірані. В Арабія Саудіта. В Саудовській Аравії. В Катар. В Катар. Чи мульта те і багато в інших місцях.
Chiar și în Rusia, dacă privim cu atenție, se întâmplă niște lucruri. Навіть і в Росії, коли ми дуже уважні, стаються деякі події цікаві. Toate aceste lucruri vorbesc despre ploaie. Все це говорить про дощ. Despre revenirea Domnului Hristos. Про пришестя Ісуса Христа. Dar când se închide ușa? Але коли закриються двері? Știe cineva? Знає хтось? Poți să spui că mai durează o zi sau 10 sau 20? Можеш сказати, що буде ще день, 10 чи 20? Domnul Hristos spune că doi oameni vor fi la muncă. Господь Ісус Христос сказав, що двоє людей будуть разом працювати. Двоє femei vor fi la magazin. Двоє жінок будуть в магазині. Двоє vor dormi. Двоє будуть спати. Unul va fi luat și altul lăsat. Один буде взятий, інший буде залишений. Am pus uneori întrebarea aceasta. Задавалося питання. Ай вряд ли фі дінтре чей луат, са дінтре чей ласат. Ти би хотів бути серед тих, які були забрані, чи серед тих, які були залишені? Pare o întrebare simplă. Здається, що це просте запитання. Що un copil ar putea să răspundă? І дитина могла б дати відповідь на це. Dar vreau să mai pun o altă întrebare aceasta. Але задам ще раз питання. Vrei să fii luat sau lăsat în ziua aceea? Ти в той день хочеш, щоб бути взятий чи залишений? Să fii din grupa celor luat sau din grupa celor lăsat? Бути з групи, хто буде взятий, чи з тої групи, які будуть залишені? În ce categorie vrei să fii? В якій категорії хочеш бути? Dacă citim cu atenție Evanghelia după Matei, якщо ми уважно читаємо Євангеліє від Матвія, Domnul Hristos spune așa. Ісус Христос говорить так. N-au știut nimic, нічого не знали, până când a venit potopul. До того часу, поки не прийшов потоп. Și i-a luat. І взялся. Pe cine a luat potopul? Pe cei buni sau pe cei răi? Кого взяв потоп? Добрих чи поганих? Pe cei răi. Deci cei răi sunt luați. Погані були взяті. Cei buni sunt lăsați. А добрі залишені. Vedeți că este altfel. Ви бачите трошки інакше. Dar o să înțelegem imediat. Але ми зрозуміємо зараз. La ce se referă lucrul acesta? До чого це відноситься? La un lucru care noi știm că se desfășoară în cer. Це відноситься до того, що відбувається на небі. Prima solie îngerească spune. Перша ангельська вістка говорить. Ca a sosit ceasul judecății lui Dumnezeu. Що настав час суда Божого. Atunci când judecata ajunge în dreptul tău. Коли суд настане перед тобою. Ай вряд ли фі луат сау ласат. Ти б хотів, щоб тебе забрали, був забраний, чи щоб був залишений. Două варіанти. Є два варіанти. Să фі луат дин картя в'єці. Щоб тебе забрали з книги життя. Сау ласат дин картя в'єці. Або щоб ти був залишений в книзі життя. Cum ай вряд ли фі? Як би ти хотів? Ай вряд ли фі дин чей луат сау дин чей ласат. Ти б хотів бути серед тих, які були забрані чи залишені. Este important să ai numele scris în cartea vieții. Дуже важливо, щоб твоє ім'я було записано в книзі життя. А сяре шесть суфет там кіля легământ cu Dumnezeu. Вечером шість людей заключили заповідь з Богом. Шесть persoane știu că au numele scris în cartea vieții. Шість людей знаєш, що їхні імена записані в книзі життя. Dar este important ca la judecată numele să rămână scris în cartea vieții. Важливо, щоб на суді ім'я було залишене в книзі. Тут є ще раз. Щоб твоє ім'я не було витрано. Це не фірма. Щоб не було забрано. Domnul Hristos încheie acest pasaj. Господь Ісус Христос завершує цей розділ. В версету 42. В 42-му вірші. Не дав апертизаре. Дає нам попередження. Vegheați, dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Iar în versetul 44. А в 44-му вірші. Spune următoarele cuvinte. Говорить наступні слова. De aceea și voi fiți gata. Тому будьте й ви готові. De obicei noi folosim altă expresie. Зазвичай ми використовуємо інші вирази. Noi ne pregătim pentru a doua venire. Ми готуємося до другого приходу. Та Біблія не спуне să ne pregătim. А Біблія не говорить, що ми готувались. Domnul Hristos spune să fim gata, nu să ne pregătim. Biblia говорить, будьте готові. Adică să n-amânăm nimic din ce trebuie făcut astăzi. Тобто, щоб не переносити на другий день те, що ми маємо зробити сьогодні. Fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Тому будьте готові ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Vă aduceți aminte de citatul de la început? Ви пригадуєте ту цитату, що я говорив спочатку? Lumea va fi convinsă nu prin ceea ce se predică de la învoare. Люди
приймуть істину не через те, що проповідано за кафедрою, чи прин ceea ce biserica trăiește, а через те, що церква, як церква живе, ceea ce văd oamenii la noi, те, що люди бачать в нас, poate fără cuvinte, можливо, без слів, modul în care ne privesc și modul în care ne văd, можливо, те, як вони дивляться на нас, як ми виглядаємо. În cartea Marea Luptă, в книзі Велика боротьба, Ellen White spune următorul lucru. Ellen White говорить наступне. În timp ce omul de afaceri este captivat de urmărirea câștigului său, в той час, як бізнесмен, скажем так, зайнятий тим, щоб більше заробити, poate este vorba despre un câștig corect, cinstit. Можливо, мова йде про чесний заробіток, правильний. Dar omul acela nu are timp pentru Dumnezeu. Але та людина не має часу для Бога. Nu face lucruri rele. Він не робить погані речі. Dar nu are timp să citească Biblia, să facă lucrare misionară, să se implice. Не має часу читати Біблію, місіонерську роботу робити, бути активним в церкві. În timp ce el se gândește să crească câștigul lui. В той час, коли він думає збільшувати свій прибуток. În timp ce iubitorul de plăceri caută satisfacerea poftelor sale. В той час, коли людина, яка любить задоволення цього світу, шукає методи, як ще більше отримати задоволення. În timp ce fiica modei își așează podoabele. В той час, коли дочка моди ставить на себе всі ці прикраси. S-ar putea ca în ceasul acela, можливо, в цей час, judecătorul întregului pământ, суддя всієї землі, să rostească sentința, щоб він сказав свій вирок. Ai fost cântărit în cumpănă și ai fost găsit prea ușor. Ти був звішений, але знайдений дуже. Suntem astăzi aici. Сьогодні ми тут. Ziua de astăzi ne aparține. Сьогоднішній день належить нам. Astăzi Dumnezeu vrea să luăm o decizie. Сьогодні Бог хоче, щоб ми прийняли рішення. Astăzi Dumnezeu ne invită să schimbăm ceva în viața noastră. Сьогодні Бог нас запрошує, щоб ми щось поміняли в своєму житті. Astăzi Dumnezeu ne invită să ne gândim la cei de lângă noi. Сьогодні Бог запрошує, щоб ми подумали про тих, які біля нас. Aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute să nu amânăm ocazia aceasta. Нехай Бог допоможе, щоб ми не лишали це на потім. Тому що не ажуте все рамоне ноге. Нехай Господь допоможе, щоб ми залишались біля нього. Сейдем ми плата і нема настра. Щоб ми віддали йому все наше серце. Це прийде для фанаса від Дунезе. Наше життя, щоб віддали Богу. Чи прим путере алю са рукер пенту чейра. І через силу Божу ми працювали для нього. Тому що не ажуте ла часта. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Амінь. Pentru rugăciune vă invit să ne ridicăm. Запрошую до молитви піднятися. Tatăl nostru care ești în ceruri. Oči nas suši na nebesach. Suntem astăzi înaintea ta. Сьогодні ми представлені перед тобою. Cu recunoștință în suflet. З визнанням в нашій душі. Cu mulțumire. З вдячністю. Cu laudă. З хвалою. Pentru tot ceea ce faci pentru noi și pentru cei din jurul nostru. За все, що ти робиш для нас і для тих людей, які довкола нас. Îți mulțumim pentru Domnul nostru Iisus Hristos. Дякуємо тобі за Господа нашого Ісуса Христа. Îți mulțumim pentru că a murit pentru fiecare dintre noi. Дякуємо за те, що Він помер за кожного з нас. Și îți mulțumim că prin sângele Lui avem această nădejde a mântuirii. І дякуємо, що через Його кров ми маємо цю надію на спасіння. Îți mulțumim că ne-ai făcut invitația să facem parte din rămășița poporului Sfânt. Дякуємо, що ти зробив нам запрошення бути з остатку твого народу. Îți mulțumim că facem parte din Biserica Rămășiță. Ми дякуємо, що ми є члени церкви остатку. Și îți mulțumim că ești atât de aproape să te întorci. І ми дякуємо, що ти так близько і хочеш бути разом. Отче Небесне, те рубем все не ясно. Просимо, щоб ти простив нас. Te rugăm să ne ierți pentru atâtea zile care am amânat.
Просимо, щоб ти пробачив нас за ті дні, які ми все самі приймали рішення. Te rugăm să intri în inima noastră. Zăvim наше серце. Îți deschidem ușa. Відкриваємо свої двері. Te rugăm să fii Domnul vieții noastre. І просимо, щоб ти був паном нашого життя. Vrem să-ți predăm toată inima. Все своє серце довіряємо тобі. Și vrem să fim la dispoziția ta. І хочемо служити тобі. Vrem să slujim ție. Хочемо бути твоїми дітьми. Vrem să aducem și pe alții în biserică. Хочемо принести в церкву і інші. Și dorim ca și alte persoane să te cunoască pe tine. Бажаємо, щоб і інші люди пізнали тебе. Așteptăm să te întorci. Чекаємо твого приходу. Vrem să fim o veșnicie cu tine. Хочемо вічність бути з тобою. Dar vrem să salvăm cât mai mulți oameni. Але хочемо спасти чим більше людей. Știm că nu putem face singuri această lucrare. Ми знаємо, що самі це не можемо зробити. De aceea te rugăm să lași ca Duhul Tău cel Sfânt să fie cu noi. Тому просимо, щоб Дух Святий був з нами. Să fie peste noi. Щоб був над нами. Și în felul acesta noi să fim schimbați. І таким чином, щоб ми змінилися. Și să aducem roade pentru tine. І щоб ми могли приносити плоди для тебе. Te-am rugat în numele Domnului nostru, Iisus Hristos. Все просив в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Și-ți mulțumim. І дякуємо тобі. Амінь. Амінь.